На передовій впродовж дня бойовики обстрілювали позиції українських армійців на Луганщині. Вогонь вели з важких мінометів, гранатометів та кулеметів. Про це повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. Всього зафіксовано 5 обстрілів. Ніхто з бійців не загинув, поранених теж немає. На Луганському напрямку противник вів вогонь зі 120-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів по позиціях біля населеного пункту Луганське. З мінометів калібру 82 мм ворог обстрілював опорні пункти сил АТО в районі Троїцького. По захисниках Новоолександрівки загарбники застосовували 82-мм міномети, гранатомети різних видів, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю.